Через сьогоднішні нічні обстріли усієї території України очікується відключення електроенергії. Де не буде світла і скільки триватимуть обмеження, далі у випуску несеться. І також сьогодні розкажу про нову підозру Коломойському. Його підозрюють в організації замовного вбивства. І ще поговоримо про те, що зараз відбувається в секторі Газа і чому ці події дотичні до Євробачення. Отже, Україна пережила черговий масований удар Росії. Вони випустили понад 20 шахедів та 55 ракет. І, звісно, ціллю стала наша енергетична система. З 22 березня це вже п'ятий удар по енергетиці. І цього разу росіянам вдалося вразити об'єкти генерації та передачі електроенергії в кількох областях. Про це заявив міністр енергетики Галущенко. Серйозно пошкоджені 3 ТЕС і найбільше дісталося центральним та західним областям. Зокрема, Полтавський, Кіровоградський, Запорізький, Львівський, Івано-Франківський та Вінницький. Через масштабну атаку та нові пошкодження обладнання «Укренерго» анонсувало можливі відключення світла. Вони, ймовірно, торкнуться усіх областей. Попередньо світло може зникнути в період з 6 до 11 вечора. В компанії, кажуть, розподілятимуть відключення рівномірно. Станом на 18.00 диспетчерський центр буде давати обмеження енергоспоживання промислових об'єктів та бізнесу по всій Україні. Якщо споживання і після цього зростатиме, диспетчерський центр буде віддавати команду на аварійні відключення побутових споживачів, тобто населення і домогосподарств. Я зараз не буду вам перераховувати окремо по областях години відключень світла. Графіки вашого регіону ви знайдете на офіційній сторінці місцевого обленерго. Зокрема, сьогоднішній день ми проходили і покривали споживання завдяки роботі на максимумі сонячних електростанцій, але в вечірні години доби, на жаль, сонце вже сідає. Збалансувати систему намагатимуться шляхом імпорту з Європи. У вечірні години електрику братимуть з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини та Молдови. Про це теж кажуть в «Укренерго». Ви, будь ласка, напишіть в коментарях, яка ситуація із електроенергією саме у вашому регіоні. І очевидно, що це не останній подібний удар. Росіяни, ймовірно, продовжать атакувати об'єкти енергетики і надалі. Тож українцям варто готуватися до того, що, ймовірно, у липні та серпні ситуація із енергетикою в Україні буде складною. Так вважає директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Він передбачає, що відключення будуть у пікові години споживання зранку і ввечері, але це не буде блекаут. Відключення, ймовірно, триватимуть до 2 годин. Він також сказав, що бізнес і зараз вже майже щодня переживає відсутність електрики, а влітку це торкнеться і побутових споживачів. Тим часом країна почала підготовку до наступного опалювального сезону. Уряд сьогодні створив штаб, який координуватиме усі роботи з подолання наслідків російських атак на енергетику та буде готуватись до нових викликів, заявив прем'єр Шмигаль. Тож стежимо за результатами. Уночі 7 травня Ізраїль атакував цілі Хамас у Рафаху на півдні сектора Гази. Це викликало хвилю обговорень у міжнародній спільноті, і сьогодні розберемо, що ж відбувається та як це може вплинути на подальшу ситуацію в регіоні. Рафах, що знаходиться на півдні сектора Гази, залишився останнім містом, куди раніше ізраїльська армія не входила під час наземної операції проти угруповання Хамас. Втім, у понеділок ізраїльські танки увійшли до міста Рафах і майже досягнули кордону з Єгиптом. Незадовго до того Ізраїль, за заявами армії країни, вдарив по об'єктах палестинського угруповання Хамас на сході Рафаха. Протягом ночі тривало бомбардування. Цахал заявив про вбивство 20 людей, яких вони назвали терористами, та про виявлення 3 тунелів на кордоні з Єгиптом. Раніше керівництво Хамас заявило, що угруповання ухвалило умови про припинення вогню в Газі за підсумками переговорів, які відбулись минулого тижня в Каїрі. Ізраїль стверджує, що поточні дії не є повномасштабним наземним наступом, а США не можуть підтримати військову операцію в місті Рафах на півдні сектора Гази в тому вигляді, як її наразі планує Ізраїль. США призупинили постачання Ізраїлю партії озброєння, яке можуть використати в густонаселеному місті. Про позицію США розповів на брифінгу 6 травня речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Ми чітко дали зрозуміти, і міністр дав це зрозуміти під час розмови з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньягу та іншими членами ізраїльського уряду минулого тижня, що ми не бачили гуманітарного плану, який би заслуговував на довіру і був би здійсненим. Також 6 травня армія оборони Ізраїлю почала розкидати
писати листівки, надсилати текстові повідомлення і телефонувати місцевим жителям з інструкціями про евакуацію. В листівках йшлося, зокрема, кожен, хто перебуває в цьому районі, наражає себе і членів своєї сім'ї на небезпеку. Цей флаєр також застерігав від наближення до ізраїльського та єгипетського кордонів. У Рафасі перебувають понад мільйон палестинців, цивільних закликають переміщатися в гуманітарну зону в райони на півдні сектора Гази. Агентство ООН щодо палестинських біженців попередило про погіршення гуманітарної ситуації, адже до міста потрапляє недостатня кількість гуманітарної допомоги. І закликали відновити роботу контрольно-пропускних пунктів Рафах та Керем-Шалом. Наразі відомо, що ізраїльські війська взяли під контроль палестинську сторону контрольно-пропускного пункту Рафах, який відділяє сектор Гази від Єгипту. Наступ на Рафах служить двом основним цілям війни – повернення наших заручників і ліквідація Хамасу. Цей конфлікт відбився і на пісенному конкурсі Євробачення. У другому півфіналі 9 травня виступатиме представниця Ізраїлю. На цей день вже анонсовані пропалестинські протести. Український олігарх Коломойський, який вже сидить у СІЗО за підозру у шахрайстві та за володінні грошей Приватбанку, отримав ще одну – за організацію замовного вбивства. Історія ще з 2003 року. За версією Офісу Генпрокурора, Коломойський замовив вбивство директора однієї з юридичних компаній. Причина – чоловік нібито відмовився допомогти анулювати рішення загальних зборів акціонерів підприємства. Мова про металургійний завод. Там Коломойський нібито мав комерційний інтерес. Юридична фірма брала участь у загальному зборі акціонерів і готувала юридичну документацію. За відмову співпрацювати, в середмісті Феодосії четверо чоловіків жорстоко побили адвоката та поранили його ножем. Він вижив. За кілька днів після нападу правоохоронці затримали виконавців замовного вбивства. Вони сіли у в'язницю на строки від 6 до 12 років. А от докази проти самого замовника встановили тільки зараз, повідомляють в поліції. Додаткові докази ще збирають. Сьогодні у чотирьох регіонах України проводили ще більше 20 обшуків. І наостанок хороша новина. Для журналістів знову відкрили двері до засідань Верховної Ради. Це означає, що тепер інформацію про ключові для країни законопроєкти можна буде отримувати швидше і більш детально. Раніше цього вимагали представники громадських організацій, журналісти і правозахисники. Вони закликали Верховну Раду знову допустити журналістів до висвітлення засідань парламенту. Адже суспільству важливо почути аргументи депутатів, побачити їхню активність та відвідування. Аргументом проти відновлення роботи журналістів у Раді була безпека. Але тут є питання. Адже деякі нардепи стрімили і обговорення, і голосування. Наприклад, Гончаренко вів прямі трансляції з засідань у Тіктоці, а нардеп Железняк робив текстові трансляції у своєму телеграмі. Тож тепер доступ відновлено і журналістам. Втім, залишаються обмеження. Журналісти зможуть акредитуватися та працювати в стінах парламенту за умов, що дотримуватимуться усіх вимог, що стосуються безпеки. Особистої, коли треба буде спускатися в укриття під час повітряних тривог, і колективної, коли, наприклад, інформацію можна буде видавати на загал через певний час після закінчення засідання. Максимальна кількість журналістів у прес-центрі може становити до 30 людей з розрахунку на кількість місць в укритті. Що ж, від сьогодні у Верховній Раді працює і Суспільне. Про усі важливі новини звідти обов'язково буду розповідати тут.